Вибір схеми АРТ після перерви в лікуванні. У попередніх відео ми розглянули вибір схеми АРТ для пацієнтів без досвіду лікування. Тепер визначмо, як обирати схему АРТ для пацієнтів, які раніше отримували лікування, але припинили прийом АРВ-препаратів і тепер повернулися до лікування. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати, як обирати схему АРТ для відновлення лікування після перерви. На жаль, у нас є багато пацієнтів, які з різних причин втрачаються з-під медичного нагляду. У четвертому модулі ми поговоримо про ці причини та про те, як повернути людей до лікування. Зараз ми зосередимося на виборі схеми АРТ при поверненні пацієнта до лікування. Перше запитання, яке потрібно поставити при виборі схеми лікування для пацієнта, який відновлює АРТ після припинення, таке. Чи мав пацієнт підтверджену лікувальну невдачу до того, як він припинив лікування? Якщо так, ми не будемо відновлювати попередню схему, а маємо вибрати наступну, так само, як для будь-якого іншого пацієнта з лікувальною невдачею. У модулі п'ятому ми більш детально розглянемо, як підтвердити лікувальну невдачу та вибрати схему другого або третього ряду. Якщо лікувальна невдача не була підтверджена до припинення лікування, пацієнт має знову використовувати схему першого ряду, або ту, яку пацієнт вже приймав, або іншу схему першого ряду. Зверніть увагу! Найкращими схемами для більшості наших пацієнтів є поточні рекомендовані схеми першого ряду. Долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин для дітей до 12 років та долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин для підлітків вагою від 30 кг. Саме їх нам слід використовувати, коли пацієнт повертається для продовження лікування – навіть якщо він раніше отримував іншу схему першого ряду, якщо немає конкретної причини не використовувати їх. На другій та третій сесіях ми розглянули деякі конкретні причини, чому дитині чи підлітку може знадобитися альтернативна схема першого ряду. Йдеться, наприклад, про дітей із реакцією гіперчутливості на абакавір. Нам також слід уникати призначення ТДФ для пацієнтів з наявною хронічною хворобою нирок або підвищеним ризиком демінералізації кісток, якщо вони не потребують ТДФ для лікування вірусного гепатиту Б. Ще одна причина, чому нам слід відновлювати схему долутегравір плюс абакавір або ТДФ плюс ламівудин для тих, хто приймав їх до припинення лікування, побічні ефекти, які заважали прихильності. Ці схеми дуже добре переносяться. Більшість побічних ефектів є незначними та зникають, якщо пацієнт продовжує приймати їх протягом кількох тижнів. Але деякі пацієнти переносити їх не можуть. Для них спробуйте визначити препарат, який швидше за все дає побічну дію, і розгляньте альтернативну схему. На сесіях від 2 до 5 ми обговорювали альтернативні схеми, рекомендовані для різних ситуацій. Вони залишаються актуальними і для пацієнтів, які відновлюють лікування після перерви. Для дітей, які не можуть приймати долутегравір, рекомендованими альтернативами є лопінавір, підсилений ритонавіром або ралтегравір. Якщо долутегравір, лопінавір або ралтегравір протипоказані, слід розглянути ефавіренс. Однак нагадаємо, що ефавіренс більше не рекомендується в умовах із високим рівнем резистентності до ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, а цих показників в Україні ми не знаємо. Для дітей старшого віку та підлітків, які не можуть приймати ТДФ, зазвичай буде найкращим вибором ТАФ. Абакавір є розумною альтернативою для пацієнтів, які не потребують лікування коінфекції ВІЛ, вірусний гепатит Б, коли ТАФ недоступний. Для дітей, які не можуть приймати ТДФ або абакавір, або ТАФ недоступний, або вони важать менше 14 кг, рекомендованою альтернативою є зедоводин. Підіб'ємо підсумки. Якщо лікувальна невдача була підтверджена до перерви в лікуванні,
потрібно розпочинати АРТ на схемі другого ряду. Якщо лікувальна невдача не була підтверджена до перерви, розпочніть рекомендовану схему першого ряду, якщо немає конкретної причини не використовувати її. Такі причини можуть включати реакцію гіперчутливості на абакавір або побічні ефекти, які заважали прихильності. Слід уникати застосування ТДФ у пацієнтів із наявною хронічною хворобою нирок або підвищеним ризиком демінералізації кісток, якщо їм не потрібен ТДФ для лікування вірусного гепатиту Б. Рекомендована схема для дітей віком до 12 років – долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин. Для дітей старше 12 років або з вагою 30 кг або більше – долутегравір плюс ТДФ, плюс ламівудин є рекомендованою схемою.